гаубиця М777. Зразок артилерійської системи, яка поєднує титанову міць, легкість алюмінієвого сплаву і високу точність цифрової системи керування вогнем. Виробник М37-ки – британське транснаціональне підприємство BAE Systems. До речі, це один з найбільших постачальників Міністерства оборони США. Гаубиця оснащена стволом 39-го калібру. Довжина – майже 11 метрів в розгорнутій конфігурації або 9,5 метра в буксировочній конфігурації. Має перевагу у наступальних і оборонних вогнях за допомогою звичайних і високоточних снарядів. Також може використовувати освітлювальні та димові снаряди. Скорострільність може сягати 7 пострілів у хвилину, початкова швидкість – 827 метрів на секунду. Гаубиця М37-ки має високу мобільність. Може легко транспортуватися гелікоптером та на літаках ВПС. Для переміщення також використовуються 7-тонні вантажівки та буксири. Кут підйому ствола від 0 до 72 градусів, що дозволяє збивати як наземні, так і повітряні цілі. Ефективна дальність стрільби – 24 кілометри для звичайних снарядів або 30 кілометрів для реактивних снарядів. Мінімальний, обслуговуючи екіпаж – 5 осіб. Керування вогнем може здійснюватися за допомогою цифрових систем або ж оптичної прицільної системи. Може комплектуватись системою лазерного запалювання, електроприводами для ходу та підйому гаубиці. І головне, більша половина обіцяних Сполученими Штатами далекобійних гаубиць М-37-ки вже доставлена до України, заявили у Пентагоні. За словами речника Міноборони США Джона Кірбі, 50 українських артилерістів вже пройшли підготовку, необхідну для керування гаубиць, і після повернення в Україну вони продовжать навчати своїх побратимів, як керувати важкою артилерією задля успішного протистояння російським окупантам.